Аліна Ковалюк знає, що від ранку опалення в її квартирі відсутнє, але каже, не холодно. На даний момент температура у квартирі 19,5 градусів. У нас не було опалення кілька днів, я вже не пам'ятаю. Не було опалення в грудні, здається, 2 доби. Десь щось прорвало і сьогодні теж немає. З ночі або зранку, я не можу сказати. Протягом дня в квартирах не стало холодно, говорить і Алла Тихонова. У нас поки нагрілася квартира, тому ми сильно не скаржимося. І ми бачимо, що вже другий раз щось з ТЕЦ трапляється. Без тепла у Миколаєві залишаються 72 житлові будинки та об'єкти соціальної сфери. За останні 2 тижні це вже вдруге. Фахівці Миколаївської ТЕЦ виявили дефект на розі вулиці Московської та Севастопольської. Ведуться ремонтні роботи. Ми обійшлися малою кров'ю, труба не мінялася, латочний ремонт пройшов. Наразі зварювальні роботи завершені, зараз почнеться заповнення теплової мережі. Після заповнення теплової мережі будуть приєднані, підключені споживачі теплової енергії. Тепло у відключені будинки мають подавати з 19-ї години. 4 січня поточного року фахівці ТЕЦ усували аварію також на вулиці Московській та перетині з адмірала Макарова. Це за 2 квартали від попереднього пориву. Тоді без опалення миколаївці залишались добу. Головний інженер ТЕЦ Федір Шевченко каже, причин частої аварійності тут декілька. Це застарілі мережі, капітальний ремонт згідно регламенту на них не виконувався. Тому що бракувало коштів. Друга – це низьке залягання безпосередньо самого трубопроводу. Він знаходиться нижче всіх інших комунікацій, тому прориви на мережах того ж водоканалу, каналізації – все попадає нам в лотки і там проходить неприємний такий момент – це псування труби. За підрахунками ТЕЦ, заміна теплової мережі по вулиці Московській 1 кілометр 200 метрів коштуватиме приблизно 50 мільйонів гривень. Валентина Гурова, Ігор Чорний, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини.